Збереження життя та зменшення кількості ДТП можливе не лише завдяки виконанню правил дорожнього руху, а й завдяки справному функціонуванню світлофорів та мережі вуличного освітлення. На деяких перехрестях міста розпочато встановлення пристроїв звукового сповіщення роботи світлофорів. Перехід дозволено. На цьому перехресті встановлено, закуплено в цьому році звукові сповіщувачі. Це для осіб з вадами зору. Закуплено вже на 16 світлофорних об'єктів. Будемо намагатися найближчим часом встановити на основних найбільших перехрестях нашого міста. Забороняється перехід. Цей механізм є вкрай необхідним для людей з повною або частковою втратою зору, оскільки він допомагає визначити місце знаходження пішохідного переходу та коректно сприймати сигнали світлофору. А це є однією з основних умов забезпечення безбар'єрності. Звертались і були почути, і нам ось недавно поставили декілька світлофорів, які мають звуковий супровід. Це досить таки зручно, тому що коли незряча людина переходить дорогу і вона чує, яке світло горить. Це комфортно. Це є можливість відчувати себе хоч трошки незалежним. Є можливість себе відчувати спроможним самому перейти дорогу. Ну, у нас є така пропозиція, щоб біля торгового центру був озвучений світлофор і було б непогано, звичайно, на площі Волі. Крім того, задля безпеки водіїв та пішоходів під час блекаутів або аварійного відключення електроенергії встановлено обладнання безперебійного електроживлення на трьох найбільш аварійних перехрестях. І також проводяться роботи з диспетчеризації та автоматизації 47 світлофорних об'єктів. Зараз ми знаходимося в стадії завершення. Нам залишилось встановити всього 20 контролерів нових, проведена диспетчеризація. Тобі ж наш диспетчер бачить в режимі онлайн, бачить діяльність нашого світлофору. В разі пошкодження або відключення електрики, електромонтери виїжджають на об'єкт, і ми швидко реагуємо на поломку. Тож, сподіваємось, що всі ці заходи забезпечать покращення та збільшення безпеки вулиць нашої громади.